Талановиті і справжні патріоти. З такою молоддю у нашої країни чудове майбутнє. Концерт під назвою «Україна понад усе» презентували спільно вихованці Туріри Метівської школи мистецтв і діти переселенців, що проживають у громаді. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Майже два десятки виступів у концертній програмі. Це і читання віршів, і вокальні, і інструментальні номери. Не тільки сучасні композиції представили діти, а навіть на сопілках грали, як наші предки. Займаюся вже на сопілці 4 роки. Щоб звуки виходили, треба сильно дути. Чим сильніше ти дуєш, тим кращий звук. Ми грали на гітарі. На гітарах народну пісню «Чом ти не прийшов». Брала гітару, бо мені ся дуже подобає, як вона звучить. Вчилася, це вже третій рік. Спершу учимо пальці, як називаються, а далі вже граємо. Учимо ноти. Що для тебе музика в тому житті? Це все. Я хочу співаком стати, і хобі в мене таке. І навчаюсь, і тренуюсь у Києві. Вокальний колектив «Струмочок». Я готував номер вокальний, називається «Ми ростем». Це більше для мене, ніж хобі, то мені дуже подобається. Епоха України світом йде, вкарбовуючись пам'ять іменами. Епоха України світом йде, Україна – це, що у нас створюється нова країна, сильніша, а вкарбовуючись пам'ять іменами, вкарбовуються імена тих, хто загинув заради того, заради України, заради нашої незалежності. Щирість та професійне виконання композицій зачепило заживе усіх присутніх. Це і батьки та рідні юних артистів, переселенці, викладачі школи мистецтв, представники сільської ради і місцеві жителі. Дуже гарний. Вразила те, що як нас приймають тут, як займаються нашими дітьми. Дуже рада, що ми тут сюди попали в такий нескладний час. Дуже гарно моя дочка тут виступає, Гудомицької Ольги Петрівної. На сопілки грає, співає дуже гарно, подобається викладачі. Суперові дітки, суперові всі стараються. З однієї сторони, з другої я живу тут. Четвертий рік ми тут живемо, все дуже гарно подобається. Супер. Супер, дуже сподобалось взагалі в цей час. Так надихають ці всі творчі виступи. Всі діти дуже талановиті. Просто супер. Зараз ще наша маленька хоче заспівати. Ініціатива організувати спільний з переселенцями патріотичний концерт назріла давно, як перші вимушені гості оселилися у громаді, а їх діток люб'язно прийняли у музичну школу. Реалізували ідею після ретельної підготовки на базі школи «Просто неба на подвір'ї». Це концерт патріотичний під назвою «Україна – це наше майбутнє, Україна понад усе». Хочу ще охарактеризувати цей концерт експромт. Дітки зараз на дистанційному навчанні, але багато діток-переселенців, наші викладачі з ними займаються. Сьогодні ми не освітлили всі можливості. У нас і малювання, ліплення, театральне мистецтво, хореографія. Такі заходи потрібні, тому що людям і так важко це все перенести. Особливо для дітей, бо дитинство одне, як кажуть, і діти не винуваті, що зараз таке твориться в нашій країні. Тому ми трошки вирішили розвеселити діток і глядачів. Це дійство очікуване, адже планували концерт на 8 травня, але через рекомендації утрималися від масових зібрань у цей період. Довелося трохи перенести. Я сама педагог і ніколи наші діти не говорили про війну, але, на жаль, і тому завдання нас, дорослих, зробити все, щоб це якнайшвидше пройшло, закінчилося. Діти це забули. Діти між собою комунікують, товаришують словом, художнім словом, словом музики, словом танцю. Діти забувають. Працюють психологи, приїжджають волонтери. Діти проживають у комунальних закладах, у родинах.
багато від'їжджає, але насправді я щиро бажаю всім нам, нашій Україні, якнайшвидшого повернення наших захисників і миру нам всім.